Сьогодні ми з вами поговоримо про створення кіберпанк-кімнати для потреб нашого курсу з хмарних технологій та для потреб нашого курсу з проєктування взаємодії та рендерингу. Нам це буде потрібно для того, щоб ми навчилися імпортувати отриману геометрію до відповідних сервісів. Спочатку ми з вами, як завжди, перевіряємо, які одиниці системи ми використовуємо, це сантиметри, як завжди. Потім розгортаємо Alt-W окно перспективи і зробимо з боксу нашу початкову локацію. Натискаємо F4 для того, щоб тут бачити ребра. Перемикаємось, створимо локацію 4 метри на 4 метри. Нехай це буде 11 ось такої форми. Назвемо цей елемент стінами. Дивимось на глядач сцени для того, щоб це передивитись, впевнитись. Перемикаємось до режиму праці з полігонами або конвертуємо до Indeed полі, і ми з вами використаємо Swift Loop для того, щоб наочно розділити цю геометрію ось таким чином. Якщо ви бажаєте зрушити цю геометрію, щоб розуміти, скільки є ширина, ми можемо скористуватись прив'язочками. Активуємо прив'язки до вершини, обираємо подвійним клацанням цю петлю і встановлюємо, наприклад, ось сюди. Далі ми з вами відкриємо вікно введення і, наприклад, за вісю Y ми з вами посунемо це на 10 см. Тобто ми точно знаємо ширину. Ну, таким самим чином ми можемо зробити розмір і цього елементу тільки за вісю X. Мінус 10. Ці елементи мають однакові товщини. Натискаючи на S, відмикаємо цей елемент і, рухаючись далі, ми з вами зробимо видавлювання ось цього для того, щоб отримати наші стіни. Скористаємось неручним методом, а командою для того, щоб наростити цю геометрію. Нехай там буде 2,30. Ось таким чином. Рухаючись далі, ми з вами поки що вийдемо з режиму редагування нашої майбутньої кіберпанк-локації. Нам потрібно зробити кіберпанк стіл. Обираємо бокс, автогрід для того, щоб почати малювати на стелі. І обираємо відповідний розмір. Ось таким чином. Перемикнулись на другу вкладинку для того, щоб впорядкувати товщину цього елементу. Нехай товщина буде 3 см. Трохи зрушимо до нижньої частинки приблизно на ось такому рівні. За потреби ми з вами можемо трохи впорядкувати одиниці виміру для того, щоб вони були більш рівні. А отже, приблизно така форма. А далі ми з вами name. А вже ж ім'я надамо. Перемикаючись до режиму полігонів, спробуємо зробити наступне. Обрати ці дві поверхні та скористатись командою insert одночасно для того, щоб тут відтворити для вікна
відповідний отвір. Ми з вами можемо цей елемент порухати, а там, де потрібно, відмасштабувати так, як вважаєте за доцільне, та після цього, наприклад, скористуватись командою Bridge для того, щоб об'єднати ці два елемента, і у нас ось тут утворився ось такий отвір. Ми можемо трохи проробити геометрію, обравши ось цей верхній елемент, скористаємось ще раз командою Insert. Та командою видавлювання для отримання у майбутньому геометрії для якогось елемента. Але ми трошки відмасштабуємо це. Взагалі ми можемо навіть не масштабувати, перейти до режиму ребер та посунути це, але ми невеличку дистанцію збережемо для того, щоб це було цікавіше, і видавимо цю геометрію. Якщо ви не бажаєте цієї дистанції, ми могли скористуватись знов прив'язками для того, щоб вирівняти та состикувати, щоб не було ніяких отвірів між ними. Отже, це якісь елементи на кшталт жалюзів. Відтворимо геометрію для стола. Вийдемо з режиму редагування, беремо стол, перейдемо до режиму ізоляції. Цей стол ми можемо поділити, наприклад, навпіл. Скористаємось командою SwiftLoop, яка робить ось такі петлі. Скористаємось у режимі полігонів ще раз командою Insert до цих зон. І обидва цих елементи якось відмасштабуємо. Наприклад, це буде для ніжки ліворуч, це буде для якоїсь там ніжки праворуч. Приблизно щось на кшталт ось такого. Далі ми будемо використовувати Shift для витягування екструда. Вийдемо з режиму ізоляції та тут встановимо, використовуючи вже прив'язку до вершин, до нижньої частини. Ось таким чином ми це встановили. Вимикаємо прив'язку. Отримуємо ось таку геометрію для нашого майбутнього стола. Додатково ми з вами можемо проробити ще дуже цікаву річ. Наприклад, ще один бокс ми з вами відтворимо. Та розташуємо цей бокс на підлозі. Я скористаюсь знов прив'язками для того, щоб впорядкувати цей елемент відносно підлоги. А потім ми цей елемент встановимо. Зробимо інакше. Перемикаємось до фронтальної зони, то тут вже скористуємось прив'язкою до нижньої частини. Ось так. Я вмикаю та вимикаю все це за допомогою кнопки S.
Далі ми трошки з цим елементом пограємось. Ну, наприклад, у режимі точок беремо ці точки та розташуємо ось тут. На вигляді згори ми з вами маємо наступну геометрію. Ну, взагалі-то ми можемо її теж підрівняти або зрушити під геометрію стола. Ось таким чином. Перемикаємось до перспективи у режимі полігонів. Вимкнувши прив'язку, ми з вами додамо, наприклад, ось такий елемент. Якщо я тут трохи перебільшив, ми можемо, наприклад, трохи посунути це, щоб у нас ось таку форму це мало. Наскільки ми з вами відтворюємо щось на кшталт кіберпанку, до цього об'єкта ми ще повернемось, але спочатку ми з вами зайдемо до режиму редагування, додамо нову петлю, ось приблизно на такому рівні, у режимі праці з полігончиками трохи змінимо форму до цього елементу, ось таку, нібито стало це. Далі вийдемо з режиму редагування, перейдемо до цього елементу. Цей елемент ми, мабуть, теж трошки видавимо, щоб він був поруч. Ці обидві частки ми зрушимо ось сюди. Та почнемо поки що моделювати елементи на нижній частині. Я трохи, мабуть, ось тут зрушу форму нашого віконця, збільшу. Спробуємо далі зробити щось схоже на ліжко. Бокс в режимі автогріду. Десь на тому ж самому рівні ми з вами утворимо приблизно на такому рівні таку форму. Я трошки цю форму теж допрацюю. І розміри трошки краще зробимо. Так, розмір ліжка. Ну, як мінімум, це десь 2 метри. Та пів метра. Приблизно оберемо ось так. Далі, на вигляді згори, ми з вами це встановимо, знов використовуючи прив'язки. Наприклад, о, пробачте, ось таким чином. До стелі ми його туди додамо. Вимикаємо прив'язку, натискаючи кнопку S на клавіатурі. Відтворимо. Ну, давайте просто продублюємо цей об'єкт шифтом та змінимо його розміри. Нехай це буде щось на кшталт підтримуючої тумбочки, яку ми теж навіть ось цієї висоті зробимо. На вигляді з фронту ми можемо подивитись, як ця тумба буде виглядати, і ми її трошки зробимо більшою та ширшою. Ну, я, мабуть, скористаюсь знов режимом праці з точками для того, щоб змінити форму. Так, і тут ми теж скористаємось для вирівнювання прив'язочками. Форма
нібито ось така. Я це посуну кудись ось сюди. Так, працюючи в режимі полігонів, зробимо ось такі пройми для цієї форми. Ну, далі ми можемо потім це якось долаштовувати. Зробимо наступний. Я назву сафадом цьому елементу та скористаюсь командою додавання та об'єднаю ці два елементи. Між ними ми можемо перемикатися у режимі елементів. Відтворили. Далі трохи доробимо геометрію нашого ось цього стола. Перемикаємось до режиму праці з полігонами. Ці полігони ми трошки збільшимо ось таким чином. Зажатою клавішою Alt приберемо зайве з шифтом. Зробимо ось таким чином цей елемент. І ми, мабуть, додамо ще панель ось тут керування. Insert. Та видавимо. Скористаючись Shift і видавлюванням, ну ось там у нас буде якась панелька. Так, нібито це проробили. Далі додамо трохи техніки до нашої кімнати. Наприклад, ми з вами можемо створити монітор. Будемо його десь на столі розташовувати. Вайтскрін нехай це буде. Приблизно ось такого розміру ми можемо надати назву монітор. Відповідно надати більш цікавих розмірів 48 дюймів, сантиметрів та висота теж, щоб у нас більш-менш краще була. Трохи це посунемо. У режимі полігончиків тут зробимо Insert. Ось так. Це ребро ми можемо трохи впорядкувати. Та екструд. Ось таким чином ми отримали монітор старого класичного озерця із рамкою. Зараз популярні безрамкові монітори. Далі відтворимо якийсь кіберпанковий елемент. Як завжди з боксу. Як завжди з боксу. Так, приблизно ось таку панель. Ми тут будемо відтворювати. Ну, нехай це буде якась панель. Так, пробачте. Якась панель 0.1. Ми її додаємо полігонажу і спробуємо трохи з цим попрацювати. Наприклад, це ребро ми зрушимо ось сюди. Тут ми цей полігон трішечки зробимо нижче. Видавимо цю поверхню. Тут обведемо цей елемент, видавимо у нижню частинку, натиснемо Alt-X для прозорості, перейдемо до режиму ребер, і ось це ребро ми з вами посунемо
приблизно ось таким чином. Alt-X для вмикання режиму на прозорість. Ну, взагалі ми можемо і це ребро посунути. Для того, щоб екран був під ось таким кутом, мені щось форма не сподобалась. Я оберу усі точки та трошки зрушу, щоб більш пропорційну форму ми з вами отримали. Для цього цієї панелі додамо більше деталей. У режимі полігонів ми з вами обираємо ці два полігона і інсетом скористаємось. Зараз ось таким чином видавимо потім цей елемент командою Extrude. Але скористаємось режимом Local Normal. Щось на кшталт ось такого. Оберемо верхнє ребро. Ось це. Вмикнемо режим ковзання. Та спробуємо посунути. Ні, не будемо вмикати режим ковзання. Спробуємо просто посунути донизу цю поверхню, для того, щоб отримати ось таку форму. Нібито цікава форма була нами з нами з вами отримана. Додамо більше об'єктів в стилі кіберпанк. Так, ці елементи ми трошки посунемо ближче. Тут у нас є вільне місце. На вільному місці ми ще раз створимо якийсь елемент. Приблизно ось такий. Налаштуємо відповідні розміри, мабуть. Нехай це буде куб з однаковою кількістю, але трохи ми його зменшимо. Так, приблизно щось на кшталт ось такого, але мені здається чомусь ось така форма буде більш цікавішою. Ми цю штуку називемо якийсь там куб. Переходимо до редагування. Я перейду до режиму ізоляції, натиснувши Alt-Q. Оберемо усі грані цього елементу та скористаємось командою Insert. Insert. Insert by polygons. Чогось не вистачає. Спробуємо спочатку обрати всі ребра та надати команду фасочка. Так, подивимось, як це буде виглядати. Ось така фасочка мене влаштовує. А вже потім ми з вами оберемо полігони. За усіма гранями, да? Ось така річ, ось така річ. Та ось така. І скористаємось командою видавлювання. За нормальними. У внутрішню сторону, але до самопересічень. Не будемо допускати цих самопересічень. Трохи просто вдавимо цю геометрію, отримавши ось таку форму для цього об'єкта. Але, мабуть, потрібно було таки перед тим скористатись командою Insert ще раз.
надавши додаткову оборку. А після цього вже скористатись командою видавлювання. Ось така форма об'єкта у нас з вами отримана. Виходимо з режиму ізоляції. І ми з вами виготовили ще один цікавий об'єкт. Ми з вами декілька разів можемо цей об'єкт скопіювати, ну, встановивши один на одному. Там це можна буде трохи зрушити за потреби. Так, рухаємось далі. А що таке бокс? А, у нас ще ось. Називаємо цей елемент TableSide, щоб знати, що цей елемент відноситься саме до стіла. А сам стіл ми трохи зараз різноманітнимо. Беремо ці елементи і, наприклад, зробимо наступне. Трохи видавимо цей елемент і зменшимо. Ось таким чином. Наприклад. Так, але я ось цей елемент посуну вниз. Це можливо так і залишити. А беремо за допомогою інсьота ось таке ребро, створимо та вдавимо у внутрішню частину цю геометрію для нашого цього стола. Спробуємо далі створити системний блок для нашого комп'ютера. Будемо використовувати, як завжди, бокс в режимі автогріда. Ось таке місце він буде займати. Системний блок дамо назву. Після цього ми з вами поріжемо цей об'єкт. Але спочатку, мабуть, ми трошки пограємось з геометрією, да? Трохи видавимо та відмасштабуємо у внутрішню частину цей елемент. Так, відтворимо. З таким чином я скористаюсь командою SwiftLoop для того, щоб поділити цей об'єкт. Та ми з вами після цього ще трошки видавимо догори. Ну, тобто системний блок буде дуже дивний, але нічого. Так, поділимо приблизно ось так цю геометрію. То ми ще раз її поділимо приблизно навпіл. Та я приблизно навпіл поділю цю геометрію і за горизонталю, і за вертикалю. Так, навпіл в мене не дуже вийшов, тому я на око приблизно ось таким чином це зроблю. А далі мені потрібно створити щось на кшталт радіатора. Я скористаюсь ножицями та прив'язками для об'єднання ось цієї геометрії в таку паутинню. Беру центральну точку та на неї скористаюсь командою chamfer. Приберу кількість ребер. Ми з вами отримуємо ось щось на кшталт радіального отвіра. У режимі полігончиків я цей отвір трохи вдавлю. Це нам потрібно для системи, наприклад, якогось там
охолодження буде. Далі розробимо наш цікавий стиль. Наприклад, ми з вами оберемо цю зону, зробимо її трохи ось такою. А взагалі ми можемо це ребро повністю обрати та його, мабуть, зрушити догори, щоб геометрія була більш цікавіша. Командою Swift Loop ми знов з вами поділимо тут на ось такий осередок. А цей осередок ми тут на ньому скористаємось командою Insert та Extrude за нормалями. Local Normals. Я цей елемент теж тут впорядкую. Приблизно щось на кшталт ось такого. Так, рухаємось далі. У нас з вами ще тут є цікава зона, яку ми можемо впорядкувати. Чотири полігони обрали. Скористались ще раз інсетом та видавлюванням за нормальними. Але у внутрішню зону ми це зробимо ось так, надавши більш цікавої форми нашому системному блоку. Трохи попрацюємо з цією бічною панеллю, в якому плані. Ну, наприклад, я оберу ось цей елемент, здублюю Ctrl Alt, де в якості елемента та в якості клона. Тобто у нас ось така штука була відтворена. А я цю штукенцію трошечки тут поналаштовую та видавлю догори. Оскільки цей елемент у нас окремий, ми можемо дійсно обирати його в якості окремого елемента. Я це трохи помасштабую. Якось там ми це можемо порізати. Та ось цю граньку ми з вами, наприклад, можемо ось так посунути. Ну, потім ми ще доробимо цей елемент за потреби. Так, я згадав, що давно не зберігався. Отже, ми з вами збережемо з назвою якийсь там кіберрум. Це все зробимо. Рефрижератор чи холодильну камеру якусь. Ось таким чином її ми десь сюди розташуємо. Ці елементи можна буде трохи посунути потім. Так, я зроблю ось такий, таку форму. Цьому елементу ми надамо назву рефрижератора, наприклад, щоб було зрозуміліше. Поділимо командою Swift Loop на осередки. Можливо, це робити і рівномірно. Але це не обов'язково. Так, поділимо ще раз це приблизно навпіл. Беремо у режимі полігонів ці два полігони і створимо тут ось таку оборку. Так, розробляємо отвори, як завжди.
приблизно ось так. А з цим елементом ще потрібно буде попрацювати. Ми можемо це зробити наступним чином теж. Ділимо навпіл. Ділимо навпіл. Тут ми з вами... Ну, теж я скористаюсь ножицями, мабуть. Чомусь швидкий метод відтворення отворів в мене зараз. До моєї думки не приходить. Робимо таке павутиння з цих двох сторін. Та, як і у попередньому нашому прикладі, перемикаємось до режиму праці з точками. Обираємо цю точку. Та робимо команду chamfer. Так, з одного боку все гаразд. З іншого боку щось у нас пішло не так. Нібито все гаразд, але я не бачу. А якщо ми не розуміємо, що там відбувається, можливо ввімкнути, наприклад, прозорість та подивитись, що відбувається під час застосування цієї команди. Ми можемо побачити, що ось тут в геометрії є дві вершинки. Ну, ми їх взагалі не бачимо. Ми їх об'єднаємо командою weld. А таким чином вирішимо цю проблему. Та створимо геометрію до нашого отвору майбутнього. Ну, приблизно ось таку. А цю геометрію ми ще можемо впорядковувати, але нас вона може влаштовувати. Можемо трошки це помасштабувати та скористатись командою видавлювання. Екструд. Ось таким чином. А ще ми мали би створити таку саму геометрію і тут з горища. Але ми з вами з горища зробимо трохи інакше. Наприклад, скористаємось командою SwiftLoop для поділення. Де вона в мене? Ось такого. Та ми можемо тій самою командою cut, наприклад, зробити щось на кшталт. Так, стоп. Ось такої геометрії, наприклад. Цю геометрію трошки видавити. Ось. Щось на кшталт ось такого. Виходимо з режиму ізоляції. Відтворили ось такий рефрижератор. Рухаємось далі, трохи впорядкуємо цю композицію. Ці елементи повинні трохи ближче бути встановлені або взагалі поруч.
трохи допрацюємо з цим блоком. Беремо Insert, відмасштабуємо цей елемент та видавимо цю панель у внутрішню частину. Трохи допрацюємо цей блок. Теж встановивши інсьотом. Відповідну панель. Так, трохи допрацюємо далі стіл. Беремо свіфтлупом, надамо ось тут, навпіл поділивши цю геометрію, та Alt-X натискаємо. Нам потрібно буде спробувати, так, в режимі ізоляції я перейду, ось тут верхнє ребро. І я його бажаю трохи посунути. Вийдемо з режиму ізоляції. Ось сюди, на Alt-X. Ось таким чином тут поверхню ми трошки переробимо. Так, внутрішня частина ось ця. Теж ми її трохи впорядкуємо та вдавимо внутрішню зону ось таким чином. Так, рухаючись далі, ми з вами беремо цю геометрію, наприклад, так, стоп, панель, трошки попрацювати з панелькою, поділимо навпіл. Ще раз поділимо навпіл, щось на кшталт ось такого. Далі оберемо ось ці петлі, зрушимо їх догори. Чогось не вистачає. Ще геометрії трохи не вистачає. Я ще одну петлю зроблю. Так. Ось цю петлю ми спочатку трохи підрівняємо. А потім вже ось ці елементи зрушимо до стоп гори. Так, ось ці елементи. Оберемо цю зону і трошечки її видавимо екструд за нормальними. Так, верхню частку я зрушу донизу. Ось таким чином, щоб надати більш ергономічної форми. Трошки додамо цікавих елементів. Над ліжком.
створимо бокс. У нас якась панелька номер один буде. Це вже не перша панелька, це вже якась друга панелька, якщо я не помиляюсь. І ми з вами ще одну панельку зробимо повище. Ось тут. А з цією панелькою ми вже поговоримо більш детальніше, скажімо так. Так, з розмірами. Нехай так 20, 160. Не 160. 200, да? Ми ці елементи посунемо. Ось вони тут у нас розташовані. З цією панелькою ми поступимо наступним чином. Видавимо верхню частину. Та зрушимо це ребро ось таким чином. Це якась система вентиляції, наприклад, у нас тут розташовано буде. Так, рухаючись в нашу локацію, нам потрібен якийсь там кіберпанковий стілець. Отже, ми його зробимо з боксу. Але ми з вами спочатку цей бокс надамо коректних розмірів. Так, нехай буде 35×35. І ця штукенція, товщина її нехай буде 6 см. Так, стілець невеличкий, приблизно. Де ми його будемо тримати? Десь у цієї зоні. Так, а як ми його будемо проробляти? Ну, дуже просто. Обираємо нижню поверхню. Ми з вами скористуємось ось такою вставочкою. Її посунемо донизу, видавивши. Та цей елемент ми пропорційно відмасштабуємо. Приблизно. Далі ми зробимо кріплення стрижень. Так, стрижень чомусь у мене занадто великий вийшов. Я цей елемент весь трохи зменшу. Догорище додам. Так, і ми тут попрацюємо цим стриженням. Ось. Зона кріплення. Ми з вами беремо ці полігони та видавимо. Local normal, як завжди. Ось таке кріплення. Ну, я його можу масштабувати для отримання потрібної форми. Ну, нехай щось на кшталт ось такого. А на фронтальному вигляді ми з вами можемо подивитись та впорядкувати цей стіл, щоб він, ну, він у нас і так був встановлений там, де це потрібно. Далі ми можемо спробувати надати більш цікаву форму цьому елементу. Наприклад,
поділимо приблизно це все навпіл. Як завжди, я не влучив у навпіл. А для того, щоб форма була більш приємніша, я вирівнюю ці петлі. За вертикальну, то вирівнюю ці петлі за горизонтальну. А що ми можемо відтворювати з цього елементу? Спробуємо надати більш ергономічнішої форми для цього елементу. Помасштабувати з центральної точки. Наприклад, ось таким чином. Трохи цю геометрію ми зробимо радіальнішою. Далі. Всю поверхню ми трохи видавимо. І відмасштабуємо у зворотньому напрямі. Так, я зайду до режиму ізоляції, щоб ви побачили, яку форму ми отримуємо. Далі попрацюємо у режимі ребер та у режимі полігончиків. Власноруч це видавимо трохи якось. Будемо з вами моделювати форму цього об'єкта так, як ви вважаєте за доцільне. Я трохи відмасштабую, трохи видавлю. Трохи відмасштабую та трошки видавлю. Ось таким чином. Прогорнемо тут ось таким чином цей елемент. Трошки його видавимо та збільшимо. Масштаб. Утворивши тут ось такий елемент. Ось таке якесь підголов'я, наприклад. Подивимось, чи нормально це виглядає, нібито все гаразд. Якщо ви бачите, що у нас існує якісь дивні затінені зони, ми можемо скористатись командою згладжування геометрії. Згладжування не геометрії, пробачте, а згладжування нормалій. Режим автосмус. Трохи покращить цю зону. Отже, ми отримали ось таке крісло, далі ви можете його впорядковувати так, як вам це потрібно. Так, доробимо деякі інші деталі. Наприклад, у нас буде на цій стінці ось така панелька. Приблизно ми її ось тут розташуємо, там. З панелями це у нас якась четверта панель. І ми її теж будемо якось модифікувати. Наприклад, створимо пройми.
щось на кшталт ось такої геометрії. Цю геометрію ми витягнемо. Це ребро зробимо ось таким чином. Посунемо. І там теж зробимо пройми. Ось така штука у нас тут буде, ми її трошки вище встановимо, цю панельку. Наступний елемент відтворимо над вікном. Зробимо його тут десь ось таким. Дамо назву теж якась панель. Якась там п'ята панель. І з цією панелькою ми теж попрацюємо. Збільшимо трохи розмір. Так. Посунемо трошки до горища на фронтальній площині. Подивимося, як це буде виглядати. Нібито так, як і потрібно. Видавимо цей елемент. Та ще трошки цю зону ми з вами теж видавимо ось таким чином. А це ребро ми з вами посунемо ось таким чином, відтворивши геометрію. Річ у тому, що у нас немає нічого за цим вікном. Тож давайте спробуємо це якось теж вирішити. Як ми можемо це вирішити? Наприклад, витягнути нашу підлогу трошечки. Створимо приблизно два однакових елемента і спробуємо з них теж щось розробити. Ось така якась конструкція. Цей елемент ми ще раз витягнемо, можемо скористатись масштабуванням ту зовнішню частинку та ще раз витягнути. Ось у нас з вами щось за вікном теж існує. Невеличка локація. Так, трохи подивимось ще, що можливо доробити. У нас тут є в цьому об'єкті якусь частку, яку ми взагалі не використовували. Наприклад, у нас є ось тут місце для того, щоб ми зробили полиці якийсь. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Я Ctrl-Alt-Duplicate роблю цього елементу, видавлюю його,
у внутрішній зоні цього елементу є отвір, який я закриваю командою cap. І ми створимо декілька таких полиць у режимі елементів, якщо працювати. Взагалі, можливо, це трошки ось так змінювати. Так, режим елементів. Обрали Ctrl-Alt-D. Ctrl-Alt-Duplicate. Detach. Відтворили. Далі, форма цих елементів, ну, я думаю, що більш-менш нормально. Рухаючись далі, ми з вами, ну, мені, наприклад, не дуже подобається те, що цей монітор якось у повітрі у нас завис. Отже, я трохи зроблю кріплення для цього монітора. Обираємо цю поверхню, Ctrl-Alt-D. Далі я відмасштабую цей елемент. Трошки видавлю його. Отримую ось таку форму цього елементу. Ми з вами зробимо невеличку оборку та відтворимо невеличке кріплення. Щось на кшталт ось такого. Подивимось, чи це все вписується туди, де потрібно. Ось. Нібито все гаразд. Встановили. Ну, взагалі-то тут можливо дуже довго проробляти цей елемент. Я зроблю наступне для того, щоб покращити. Я не буду зараз це все детально проробляти, мабуть. Але ми трошки попрацюємо над підлогою. Ми її спочатку виділимо. І ці елементи ми відокремимо в якості елементу окремого. Спочатку. По-друге, ми можемо зараз обирати та працювати з цим елементом, але якщо ми будемо пробувати розрізати цей елемент, а ні, не буде усе гаразд. Отже, спробуємо тоді нарізати геометрію на підлозі. Я приберу все зайве, зайдемо до режиму ізоляції для того, щоб проробити підлогу детально. Отже, свіфтлупами наріжемо геометрію. Так, щось на кшталт ось такого, щось на кшталт ось такого. А тут ми трохи пограємось формою цих елементів. Так, як ми можемо погратися? Ну, наприклад, у нас є ось така вставочка.
та трохи невеличка проймочка. У нас з вами буде з її геометрією ми трошки зробимо, мабуть, ось так. До внутрішньої частини. І далі ми можемо зробити наступне. Я відокремлю, як і стекло, на цей елемент. Відмасштабую та скористаюсь командою видавлювання. Для отримання ось такої зони приблизно навпіл, для того, щоб вона не виходила некоректно, ми можемо ці точки після редагування посунути. Це все гаразд. Внутрішню зону ми будемо доробляти. Наприклад, у нас буде кришечка невеличка. Теж беремо цю зону, дублюємо її, масштабуємо. Та використаємо в якості ось такого перекриття невеличкого. У нас буде існувати ще якісь елементи тут. Далі ми можемо цю зону далі детальніше проробити, зробивши тут якісь, наприклад, додаткові отвори. А, стоп. У нас немає тут інсьота, да? Так, додаткові отвори у нас є. Ці елементи можливо взагалі посунути потім, якщо вони дійсно будуть обиратись якості окремих елементів. Так, бачите, це обирається. Ну, взагалі-то ми можемо цю геометрію дійсно якось посунути у внутрішню зону. Наприклад, щось на кшталт ось такого. І тут надати інших елементів. Ну або зробити інакше і посунути верхню частину. Ось таким чином. У нас тут можуть бути сходи. Беремо цей елемент, відокремлюємо. Ми його тут промасштабуємо, створивши ось такий осередок. Б
бачите, у цього елемента є отвір, який потрібно буде закрити командою cap. А цей елементик ми ось сюди встановимо. Та використовуючи цей елементик, ми можемо, наприклад, ось так відтворити цікаву геометрію. Беремо так, цікаву геометрію, але я її зроблю наступним чином. Так, шифтом трошки протягнемо ці елементи. Ось. Так, чомусь в мене обирається усе це одночасно з цим елементом. Я зрозумів чому. Тому що під час того, як я створював, в мене поверхня пересіклась. Отже, ми з вами попрацюємо з цим елементом. Ось тут, у повітрі, скажімо так. Відтворили, встановили у потрібному місці. Приблизно у цьому я цей елемент продублюю. Беру ось ці осередки та спробую їх поєднати. Ось у нас такі сходи були зроблені. І геометрія була відтворена. Я зберігаю, а ми отримали елементи нашої кіберпанк локації спрощеної, а вже ж можливо доробляти, але у нас вже час вийшов. І на сьогодні я вам дякую за увагу.